Усім привіт! Вас вітає Одеса, столиця гумору і найколоритніше місто України. Приємно познайомитися. Учні 2 А-класу школи номер 20. Ми гарні, кмітливі, допитливі, креативні, щасливі та успішні діти. Другий рік поспіль наш клас бере участь у олімпіадах та конкурсах. Всі завдання ми виконуємо із задоволенням. Отримали гарні результати, позитивні емоції та перевірили свої завдання. Мрія нашого класу отримати подарунок здійснилася. Плакати гарні, великі, змістові та кольорові. Вже ними простувалися на уроках. Колектив «Всесвіт» бажає вам знову здоров'я, успіхів, натхнення і творчої наснаги. Дякую!